Ми продовжуємо знайомити глядачів з деклараціями чиновників. Сьогодні дізнаєтесь, чим володіє мер Слов'янська Вадим Лях та його колега з Краматорська. Отже, згідно декларації Вадима Ляха, очільник міста живе у будинку 103 квадратних метри, який належить батьку. Готівкою міський голова має 35 тисяч доларів. Ще 20 тисяч доларів вказані як гроші, що позичені третій особі. За 2015 рік мер отримав 36 тисяч 766 гривень заробітної плати за основним місцем роботи і 5 тисяч 834 гривні у приватному підприємстві «Істочник». Жодних транспортних засобів, земельних ділянок чи коштовностей не задекларовано. На відміну від очільника сусіднього Краматорська, мер міста Андрій Панков задекларував дві квартири у Краматорську, будинок площею 332 квадратних метри, гараж та земельну ділянку на 1000 квадратних метрів. Також міському голові Краматорська належить автомобіль BMW X5. Його прибутки – це заробітня плата у розмірі 121 тисячі 777 гривень. Декларації міських голів Лиману та Святогірська відсутні.